Друзі, ми сьогодні їдемо на відпочинок на пляж. Знову. Поки спека користується можливістю. Водного відпочинку. Ось так, Денисик, пузі. Накупався вже. Вже прохолодно. А де діти? Діти? Діти, побігла. Романтика. Романтика. Тоді вже краще їхати, щоб там вас Толя, йди до нас. Нас розуміють тебе і так. Романтика. Романтика, ти сам що смокшиш? Цицючиш, не? Ні. Так, давайте будемо виходити вже. Оба розвернулись в лепу. Ти же каже, виходимо, розворот. Як курчата жовті, реально. А вони такі світлі ще? Так, такі жовті курчата, реально. А, так, клас. Ці світлі і жовті. А Полі такий зачіска, наче то, знаєш, художню гімнастику займаються дівчата. Оце таке. Я ж кажу, давай будемо займатися, воно є. Але вода Романа, чисто запаху нема показати. Да, Паша ж каже, якби... Ні, там запах не як зайшли да, сюди. Там, є. Там є. Якби воду розочищено. Класно. Дійшко. Рибки щипаються. Ноги, да, мені ноги. Ой, знаєш, як от пілінг, чи що там. Поліночка, давайте виходимо на берег. На берег виходимо. Пістолет, ні? Пістолетом вже є. Друзі, ми вже покупалися, зараз обсихаємо. Тут у нас є такий невеличкий стіл. Вже тут все майже з'їли, тут трошки залишилось, так, буквально. Але діти, наче, тут задоволені, накупані. Зараз ще там Любомир доїдає свій чебурек. Любомир стане не свій, знає, чий. Це треба додати. Поля хай. Денис їсть сушку. Я не хотіма. Ні! Закричи, будь ласка, Поля. Полінка. Дядя Паша наш. Денис, що таке? Сушка не пішла? Ні, тато дасть тобі солодку. А там Дніпро.